Вітаю, це програма «Про життя в контексті Біблії» і я її ведучий Артем Щербанюк. Ми продовжуємо вивчати книгу «Об'явлення» і особливо «Вістку трьох ангелів». І сьогодні ми поговоримо про останні обмани сатани. Адже не секрет, що він діє від самого початку створення людства, вівши в оману людей, вівши їх в гріх і смерть, і продовжує це робити протягом всієї історії і особливо сконцентрує свою увагу і силу на людях останнього часу. Ми живемо в цей останній час. Давайте про це дослідимо. Перш ніж ми познайомимося з нашими гостями, а також почуємо вступ до сьогоднішньої теми, хочу запросити вас підписуватись на наш YouTube-канал, натискати дзвіночок для отримання повідомлень про нові випуски і приєднуватись до спільноти нашої програми в соціальній мережі Facebook. Ще одне дуже важливе повідомлення – додаток в контексті більше не працює і не оновлюється. Однак, ви можете користуватись додатком «Суботня школа», який можна завантажити як для айфонів, так і для телефонів на платформі Android. Завантаживши додаток, ви знайдете там всі посібники суботньої школи, на основі яких ми робимо нашу програму. Зайшовши у відповідний урок суботньої школи, в правому верхньому куті ви знайдете ярличок «Відео». Натисніть на нього, і ви знайдете всі відео нашої програми, відповідно до теми, яка розглядається в суботній школі. В цьому сезоні нам допомагають наступні гості-експерти. Олена Корчук – магістриня психології, викладачка. В'ячеслав Корчук – пастор, доктор теології, викладач. Та Сергій Молчанов – пастор, біблеїст, євангелист. Освяти їх істиною своєю. Твоє слово – то істина. Івана 17:17. Книга «Об'явлення» попереджає нас, що жителі землі питимуть смертоносне зілля, назване вином Вавилону, що представляє собою фальшиві доктрини і лжевчення. Дві з них сягають корінням найдревніших часів. Протягом тисячоліть язичницькі релігії ґрунтувались на вченні про безсмертя душі, існування потойбіччя, з яким жерці мають особливий зв'язок та необхідність спеціальних обрядів для переходу в інший світ. Це переконання панувало в Єгипті, Асирії, Вавилоні, Медоперсії, Греції та Римі, втілюючись як в побутових народних віруваннях, так і в складних спіритичних культах. Ідея безсмертя душі увійшла до християнської релігії в перші століття разом з філософськими ідеями платонізму та язичницькими уявленнями, адаптованими до християнства. Велика повага до мучеників, які загинули в перші століття розвитку християнства, згодом перетворилася в культ померлих святих, які в потойбіччі стали заступниками за живих. Інше універсальне язичницьке вчення і практика – поклоніння сонцю. Згідно легенд, саме храм Сонцю стояв на вершині знаменитої Вавилонської вежі, що стала моделлю для всіх наступних язичницьких культів, які розвивалися після розсіяння народів. Цей культ, як і спіритизм, запозичувався і переносився від одних вірувань, держав і епох до інших. Сонцю був присвячений особливий день тижня, який був язичницькою альтернативою дню поклоніння Богу Творцю згідно 10 заповідей, отриманих євреями на Синаї. В статусі Дня Воскресіння та загадкового 8-го дня тижня День Сонця увійшов в традицію церкви, коли християнство стало інтегруватись в Римську імперію та адаптовуватись під загальні вірування язичників. Саме ці дві християнізовані язичницькі ідеї викриваються пророцтвами книги «Об'явлення», як віковічна вавилонська омана, проти отрутою якої є Слово Боже. «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця. Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів». Об'явлення 18:2. Отже, розпочинаємо дослідження сьогоднішньої теми. І сьогодні поговоримо про те, що є настільки глибокою проблемою в сучасному світі, не тільки, навіть не знаю, з якого боку як казати краще, не тільки у світі, а в церкві, чи не тільки в церкві, а взагалі у світі. Характеристика, яка дається змію або дракону і звірям з моря і землі, які описані в 13 розділі, це є обман, це є неправдиві знамення, це є омана, яку вони ширять. І ще одним таким образом, який використовується до них спільно разом, в 16 розділі книги «Об'явлення», в 13-14 віршах, давайте прочитаємо і подумаємо, що це означає.
І побачив, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Вони виходять до царів усього світу, щоб зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя. Угу. Такий цікавий образ, який бачить Іван. Змій, звір, лжепророк. А лжепророк – це, очевидно, так само, як називається в 13 розділі, цей звір з землі. Так, от така лжетріця, з уст якої виходять три нечисті духи. Дія цих духів нечистих, демонських, як тут підкреслюється, виходять до царів усього світу. Демонські духи, які роблять ознаки. Так, які роблять ознаки. Можна по-різному інтерпретувати, так, в чому вони, які ознаки вони роблять, і, але тут явно в контексті всього, що це пов'язано з цією оманою і неправдою, джерелом якогось додаткового нібито божественного откровення, яке люди мають, звідки з якихось там, як вони вважають, божественних із, сфер. Так. Я просто хочу тут, щоб ми паралельно до цього ще прочитали два місця, яке Павло говорить про також останній час і про те, що пов'язано також дією сатани. Ну, найперше, да, будь ласка. Ви тут бачите дуже важливу проблему. Остання боротьба буде духовна. Тому люди, які тільки живуть у церкві на релігійних обставинах, і не бачать своєї нужди у Святому Дусі, вони програють. Бо це вже буде боротьба проти духів. І цю боротьбу, і пам'ятаєте, як і у апостолів не завжди в цій боротьбі була перемога. Коли там дух напав, і вони не могли його вигнати, і батько каже, вони не можуть нічого зробити. Отак і Христос. Коли Христос йшов до Голгофи, дивіться, 30 років Христос не жив, був столяром, і його дьявол дуже не чіпав. Але коли останні 3,5 роки Христос пішов до Голгофи, ми бачимо тут духи в синагогі. І я думаю, що для нас, і чому дана Трухальнівська віска, приготуватись до цієї битви, наскільки ми повинні бути в Духі Святому, щоб протистати отим трьом бісовським духам. Так. Бо вони будуть збирати царів всієї землі. Це буде сила духовна, а не тільки сила людська. Зауважимо, тобто Павло, говорячи так само про дію сатани, останній час, і також цю оману, у нас є чітко, як додає, як розширено, показує також подібне щось. Це друге послання до Солонян, і ми вже наводили ці слова, це цікаво продовження думки. Друге Солонян, другий розділ, з 9 по 11 вірш. Так, будь ласка, знайдете. Друге послання до Солонян, другий розділ, з 9 по 11. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає, тепер буде тримати, аж поки не буде усунутий він із середини. І тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь об'є, заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили. Яка характеристика дається цьому беззаконнику, тобто його така доля відразу, що він буде погублений. Але коли він з'явиться, як каже Павло, за сприяння сатани, точно, як описує Іван, та, що за бісовський дух, передана сила, яка дає змій цим звірам явити себе. І що тут каже Павло, всяка сила – ознака фальшиві чудеса. Чому тут підкреслюється? Так? Тому що апостоли проповідували силою, ознаками і чудесами. Так. Так? А тут ніби це навказ. Тобто виходить так, що це щось підробка, не те, що робили імітація, те, що робили апостоли там, і рання церква. Тобто вже тут можна побачити, що це щось, що себе ставить на місце то церкви і апостолів самих, що ми щось подібне робимо. Та? Ознаки, чудеса фальшиві і омана неправди. Тобто ще крім, ніби виходить так, що омана неправди, неправдива спотворення істини підтверджується ознаками і фальшивими чудесами.
Так. І люди тоді, звісно, ми це, ну, це правда, тому що дивіться, от які чудеса робляться. І це, мабуть, треба відкрити, як дьявол збере магометан, буддістів, синтоїстів, конфуціан. Ми іноді тільки кажемо, що якось католики, там православні, а як цих зібрати? Християнські світа, як весь світ. Тільки чудеса, тільки знаменнями. Бо коли вони побачать, то скажуть, ну то в них яка сила. І лже Христос буде і там же з'являтися, і там в Індії десь явиться. І ці буддісти скажуть, та ні, воно є авторитет. Вони залишаться буддістами, але вони повірять, що тут сила є, і за неї треба. І юдеї ті ж побачать у це. Сьогодні теж ми спостерігаємо, що люди все більше і більше починають довіряти чудесам. Так. Кажуть, якщо чудо є в тій церкві, значить це серйозна церква, бо там є чудо. Ну, і дехто навіть каже так, от якщо я повірю, коли побачу чудо. Але Христос нас трошечки іншого навчає. Він каже, ти спочатку повір, а тоді побачиш чудо. Тут тепер я хочу, знаєте, так копнути, щоб подивитися, що ми побачили через призму Біблії, а також історії. І якраз те, що об'єднує фактично всі релігії в світі віддавна. І що є, коли говориться за чином сатани, або як змій, як каже Іван Богослов, тому 16-му розділі, як ми прочитали, змій, який дає ці духи, так, нечисті омани. Перша змія, де і коли ми зустрічаємо першу оману змія, обман, який приведе до, да, і зразу ніби чудо, говорить на дереві змій. Да, і обман зразу поєднується. Угу. І в чому зміст цього обману, який він запропонував першим людям, і як це далі можна побачити в історії розвитку взагалі людей? Недовіра до Божих слів. Ну, це дуже слушна думка, бо чому Єва з ним заговорила? Бо для неї це було чудо, як це змій говорить. Ну, давайте прочитаємо. Це вже, і люди останнього часу, ті ж, коли побачать, то вони будуть в шоці. Третій розділ з першого вірша. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: «Чи справді Бог звелів, не їжте зі жодного дерева в раю?» Жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев раю ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла». Так, в чому ми бачимо, так, дійсно, тут і чудо, і омана перша, в чому вона полягає, ця перша омана? Ну, коли по хронології, то перше, що змій говорить, це вже таке, знаєте, є шокове, дивне, і тому вона його слухає. А коли вона слухає, вона підпадає під цю ідею, і він їй проголошає ту ідею, яка, та ви станете як боги. Ото, що ми казали в прошлий раз про Вавилон, вони теж хотіли стати як боги. Оця ідея дьявола, він теж перший хотів стати як бог. Але і він оцю ідею, і ви можете стати як боги. Але дуже цікава деталь, як диявол підходить. Він тонкий психолог. Він спочатку говорить якби правду. Тобто, щоб людина війшла в контакт, він не зразу каже, от я диявол, Бог не правий, я правий. А він хоче заговорити, щоб людина почала слухати і спілкуватися. І він задає питання. Чи правда, що Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Питання. Ну, це правда, Бог так наказав. І Єва... Не жодно. Чому? Він перекручує слова. Тут... Він перекручує слова Бога. Він каже, жодного дерева в раю. Але Бог сказав він, тільки Бог з одного. Бог не сказав такого. Так. Але тут є привід уже для діалогу. Ну так. Так, ніби він, дивіться, як цікаво, він ставить питання,
ніби починаючи, чи правда, де Бог повелів щось заборонив, так, це правда, що ніби з жодного дерева, ніби, ну, він робить себе вигляд, що він якби не в курсі всього. Угу. Вона пояснює. Хоче, щоб вона пояснила. Це вона пояснює. Так, ніби як... то він не в курсі. І так, дивіться, цього. Яка хронологія у мене. Це перше, вона там... Єва підходить туди, де Бог сказав, ну, Бог не сказав, не підходить, а де Бог сказав, що там зона опасна. Перше, коли ми підходимо до опасної зони. Друге, що ми в цій зоні почнемо балакати чи говорити, чуючи, що воно не те. Вона ж каже, та Бог нам так не казав. Бог так не казав, вертайся і йди від цього дерева. Але вона далі слухає. Навіть не підходь. Да, не підходь, да. Оце і є, як омана дьявола. Ти підходь до мене, я тобі скажу, а ти в дискусію вступай. Так, і от саме головне, в чому тут омана, сама древня омана. Бог сказав, і це правда, так вона повторює, не торкайтесь, не їжте, не торкайтесь, бо помрете. І змій відповідає жінці, ні, ви не помрете. Навпаки, ви станете як боги. Угу. Тут виглядає, що перший такий обман, що ніби насправді ви не помрете, але цікаво, воно модифікувалось в наступні уже віруваннях людей. Це те, що смерть, власне, не є смертю, і людина саме переходячи через смерть, приходить у той світ божественний, де вона сама нібито обожествляється. Так? От, божественна душа, безсмертна, угу. яка здобуває божественні знання і божественну природу, і то, що живі тут на землі, якого нічого не знає. Тобто доктрина про безсмертність душі, і хто її дав цю доктрину? Да, от це перший обман, який самий фундаментальний. Чому сам диявол виходить? Так. Це вчення впровадить. І дивіться, ця доктрина, вона так полюбляється людям, бо це доктрина безнаказаності гріху. Дьявол каже, та ні, будете жити. Бог сказав, смертю помреш, будете жити. І я ще що хотів сказати. Коли б Єва тут була як Христос, дьявол же теж до Христа в пустелі підходить, теж каже, Христос каже, написано отак. І коли б Єва закінчила тим, ні, Бог сказав тільки, і пішла, все. Отак Христос робив. Але воно сказав, а потім жде. Христос же не ждав, що дьявол скаже далі. Він сказав і пішов, все. І оце для нас слово, і пішов далі. Жаль, в дискусію не вступав. Жаль жінки, що вона вступила в дискусію. Дискусію, так. І не вистояла в цьому. Не пішла геть звідти, а продовжувала говорити. Ну, і... бачите, вона чула приємний голос. Вона бачила гарне творіння Боже. Тому вона не подумала на той момент, чи може бути небезпека. Реклама на неї спрацювала. Чоловіка, так. мабуть, на роботу послала зранку, пішов там доглядати за садом, яка сама пішла тобі... гуляти. Я зверну увагу, що якщо так дійсно, такий змій вкрадчиво, ведеться діалог, так, обмін думками, і потім подається якась ідея, яка піднімає людину в своїх очах на такий рівень, причому його пропозиція змія, очевидно, абсурдна, що ви станете як боги. Ну так чекайте, люди створені за образом і подобою Божою. В чому? Що ще? Що ще? Але так. ні, він каже таку слово, бо Бог далі каже, вони стали як боги, знаючи добро і зло. То дьявол каже, ви будете керувати, Бог керує усім. Ні, ви будете керувати. То це положення Бога, що ми казали про Вавилон. Так. Я все вирішую, не Бог, а я все вирішую. Ну і ще Єві, мабуть, були цікаві ці слова, що... що ви будете знати добро і зло, а так. вони тільки знали добро, а їй цікаво знати, а яке то воно там. Вона теж купила. Ні, ну теорію зла вони знали, не їж, бо смертю, ну, так, але вони не коштували зло. Так, пізнали, це те, що називається пізнали. Я ще звернув увагу, що сам цей все, що відбувається, ну дуже, якщо так сказати по великому рахунку, схоже на такий спіритичний сеанс. Амінь. Так. Отримання додаткової інформації з джерела, яке відкриває тобі якісь додаткові високі історії, високі матерії. Чому це важливо? Тому що ця ідея стала фундаментальною для всіх древніх язичницьких релігій. І вона перекочувала в усі сучасні вже релігії, навіть монотеїстичні. Тобто, що смерть, безсмертя, природнє, яке людина має, і в потойбіччя, як певний інший вимір, де людина існує, переходить після смерті, і тому смерть – це не смерть.
Так, насправді. І тут питання таке, якщо смерть – це не смерть, то в чому був сенс Божого попередження? Так. Смертю помрете. І загрози, яку мали несе. Мали би померти в той самий момент. Так, да, якщо, ну, насправді. Тут вийшло, що диявол навіть правий. Так, да, бо виходить, диявол правий, тому що те, що Бог сказав, саме страшне, що ви можете зробити наслідок, якщо ви порушите, це буде смерть, як протилежність життя. Але диявол раптом виявляється правий, що насправді, як вірять всі, людина після смерті не зникає. Тут видно і вперше, можливо, Бог дарує благодать. Амінь. Що вони мали би померти. Навіть Бог пішов на ризик, як би сказати, що диявол торжествував цей момент. Бачите, я обіграв Бога. Бог сказав, що помруть, а вони не помруть. А Бог по своїй милості продовжує їхнє життя, щоб подарувати їм шанс все-таки відмовитися від цього обману. Але вони почали помирати, тому що вони до цього моменту мали дар безсмерті. Він був теж, що цікаво, що умови. Вони не були на умовах. На умовах, да. Вони не були повністю безсмертні, тобто, ну, а на умові вони мали цей дар. Цей дар Бог відбирає. І в той момент, фактично, деякі коментатори говорять, вони почали помирати. Але тут є ще питання, що поступово. Смерть у той день є. Бог показує, що його слово не пусте, бо він бере оту... Смерть відбулася. Відбувалася. Тобто вони побачили, ну, що слово Боже вірне. В природі, в першу тільки чергу. Бог їм сказав, помирати буду тепер я. Моє слово не просто. То, що дьявол вам сказав, ви будете жити, я вмру. Тобто... Ще раз, щоб чітко було зрозуміло, про яку йде смерть саме тоді, коли... Тварина, жертовна, тварина, яка вказувала на Христа, да, на тобто, його смерть. Тобто заміщення, бо Слово Боже, що ви помрете, воно відбулось, так. Верніше, смерть. Тобто Слово збулося Боже. Для Христа так. Почали часи тікати, все. Замість них померла тварина. І, до речі, це пов'язано з тим, так, що явно видно символіка цього, що для вони побачили, що вони нагі, так, чи цієї тварини жертовної, шкіра одягнені. Покрила, щоб вони покрили свою наготу, і Адам, втрачену через гріх. Це Євангеліє. Здобуту через гріх. Письменниця християнська Елен Уайт, вона пише, якби, ну, намагається прокоментувати те, що сталося. Вона каже, що Адам побачив перший зірваний, пожовтівший листок. Каже, він плакав, як більше, як плачуть сьогодні люди за померлою людиною. Тобто він зрозумів, що природа помирає. Ну і там таке, як би сказати, такий пасаж, вона каже, ми радіємо, коли осінь приходить, коли жовті листя починають падати, ну, осінь. А він каже, для нього осінь і перший жовтий листок – це була смерть. Ознака смерті, яка вже наступала не тільки в єстві людському, але й в природі, яка оточувала. До того ж, природа, вона не помирала, вона продовжувала жити, а тут от жовтий лист, один, другий, і Адам так плакав. І це був перший досвід спілкування з духовним світом без Бога. Угу. І це, тоді це язичники, так, вони потім вирішили, що треба спілкуватися з цими духами. Ну, і що цікаво, змій, як символ цього світу, він якраз головний є в древніх усіх релігіях, так. Який відкриває цю мудрість потойбічну. Саме скраво ми розуміємо Єгипет, але те ж саме було і в інших месопотамських культурах і інших, де от символ цього таємного знання через таємні культи, через окультні практики, через містичні обряди, та, в екстазу, які вводяться, і дуже часто пов'язаними з людськими жертвоприношеннями, пролиттям крові. От, щоб здобути оцю, це знання. Ще раз, тут важливо тепер побачити, чому це омана. Так? Тому що виходить так, що Божа дія, коли Бог каже, що буття 3.15, я покладу ворожнечу, так, між тобою, між змієм і жінкою, і насінням змії, і насінням жінки, і це насіння жінки знищить тебе, змія. Влада змія – це смерть. Але тут така цікава річ, від чого Ісус повинен звільнити людей, так? Коли кажуть, що Він повинен прийти і спасти людей, від чого? Від влади цього
Ну так, змія. Від влади. Але від коли... смерті. Так, але да, і Павло вічної. Каже, його головний інструмент влади диявола – це є смерть. Так? Угу. Це останній ворог, як апостол Павло каже. Так, як останній ворог. Але питання ж таке, якщо смерть – це не смерть, то від чого тоді Ісус повинен спасати людей, якщо кожна людина і так після смерті потрапляє, продовжує існувати потойбіччя, ще й сприймається, що це потойбіччя – це кращий світ, так, ніж цей. Від чого спасати? Прихід Христа не потрібен. Тоді питання, та, для чого? Так. Тоді виходить всі релігії, які були. Зараз ми тільки торкнемося, от всі навколишні релігії навколо Ізраїля, євреїв, вони сповідували цю доктрину. Вона, до речі, була універсальна для так. всіх релігій. І вони всі були пов'язані з містицизмом, окультизмом. Оце потойбіччя і спілкування з духами померлих, богів і так далі. Так? Чим відрізнялось від вірування євреїв на фоні цих всіх язичницьких культів і релігій? Ну, смерть і воскресіння. Да, сон, головне. Смерть – це сон, і потім воскресіння. Да, чітко давайте це зафіксуємо, що на що уповали єврейська віра, дана откровення дане від Бога. Так, як Бог вирішує проблему смерті? Ну, Христос, коли говорить, Лазар вмирає, він приходить, каже, я прийшов його воскресіння. І вони його зрозуміли. Каже, та ми знаємо, що останній день буде воскресіння. Вони вірили, що є сон, а є воскресіння з мертвих. Не було поняття в євреїв, там якась душа десь живе, щось літає. Такого не було в тому юдаїзмі. Зараз є таке, воно прийшло в юдаїзм. Так, от що цікаво. Але зараз я хочу, як підтвердження ваших слів, як квінтесенція от цього світогляду єврейського, біблійного, прочитати книгу Еклезіаста, 9 розділ. Угу. Чому цей ми? Тому що можна багато місць наводити, де стверджується це з священного писання. Але це квінтесенція, тому що, по-перше, це Соломон, так? Друге, це... 9 розділ. Так, 9 розділ з 5-го, так? Ну, можна навіть з 4-го, з 4-го і 6-й, з 4-го по 6-й. Хто знаходиться поміж живих, той має надію. Бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. І заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них, і їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже. І нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем цим дивиться. Можна ще я 10-й прочитаю? Так, все, що в силі чинити рука твоя, те й роби. Бо немає в Шеолі, тобто в могилі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Саме найбільш дивне тлумачення, яке я читав в богословів, які ці речі коментують в Старому Завіті, дивіться, яка цікава річ. Богослови погоджуються з тим, що євреї, згідно Божого откровення, не знали вчення про безсмертя душі і потойбічне існування. Так, часом деякі уривки беруть, ніби для підтвердження цього Старого Завіту. Але насправді богослови кажуть різних, що в Старому Завіті у євреїв було чітке розуміння, що в світу потойбічного нема. Людина вмирає, там нічого нема. Але і потім висловлюється така думка. Але ось в інших народів таке правильне розуміння, що насправді смерть – це не є кінець, було. Угу. І тут це якийсь абсурд, дивина. Тобто, хочеться сказати, що в інших народів язичницьких було правильне розуміння природи людини і смерті, а у Божого народу, який дав Бог откровення, яке ґрунтувалось взагалі на природі людини, на розповіді книги «Буття», що таке людина і що таке смерть, що вони помилялись чи не знали. Була така думка, я читав, що нібито вони ще не готові були прийняти цю таку важливу істину, і тільки згодом, коли вони в еліністичний час, потім пізніше, там, уже в новозавітній час, нібито відкрилось, і вже нібито в Новому Завіті ця ідея вже з'єднані. О, так от, перший тут момент, так, все, що тут стверджується. Смерть – це не буття.
І це твердження Соломона повністю відповідає тому по ідеї, що Бог в перших розділах книги «Буття», як людина створена, і попередження Бога. Бо інакше в чому сенс, так, того попередження? Тепер друге, ще один такий уривок я пропоную прочитати. Ісая, знаменитий уривок, 8 розділ. І чому ми його знову беремо? Тому що Ісая – перший з великих пророків, так? 19-20 вірші. Так, 19-20. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатись? Хіба питають у мертвих про живих? Звертайтесь до закону і до свідчень пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. В цьому уривку дві такі цікаві думки стверджує Ісая. Перше, що є, як зрозуміло, є Боже откровення, яке дане для живих, і воно очевидне. А є в лапках откровення, які отримують у мертвих хтось. Це перша думка. І він заперечує, що у мертвих немає ніякої інформації, так, про те, що як живим краще жити. Це Бог тільки дає. Але коли він каже, звертай, якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, тобто про цих мертвих, і тут є медіуми зразу описані, чарівники, ворожбити, шептуні, черевомовці, ці так посередники між світом живих і мертвих. Але він тут стверджує, що вони щось говорять. Тобто це не те, що якби все цей неправда. Світ, да, що взагалі там нема що говорити, бо там нічого нема, в сенсі нібито. І Ісая попереджує, що насправді нібито той світ мертвих, він щось може відповідати. Хто це відповідає з того світу мертвих? Диявол, скоріше за все. Який на початку обманув Єву, він продовжує обманювати людей своїми ось такими ідеями, що начебто людина після смерті, її душа жива, і там можна щось робити, чинити, чути, бачити. От часом да. Ми на похоронах були. Знамення, ознаки надзвичайні, надприродні. Наших друзів, сусідів, близьких, ну, православних людей віруючих, чи в інших, наприклад, не тільки у них. Священник говорить, кажуть, от душа зараз вона. Не плачте, люди, вона літає 3 дні, потім там далі, на 40-й день нам приходилося теж, ну, приходити, людей потішати. От. Але тут Бог дає нам іншу надію і краще пояснює Його Слово. І дивіться, Слово Боже ніде не каже, що то за світ, яке там життя, що там робиться. А люди, християни, у це вірять. І вже придумали, що робиться, там чистилище, там все, розписали вже все. А в Біблії і натяка немає. Це різні сфери, що долає. Я до чого навів цей уривок, ми Ісаї прочитали, тому що небезпека цієї практики, вона не в тому, саме в тому, що нібито є відповідь, нібито є контакт. Є. І просто тут хто є цим джерелом? От коли ми скажемо, чому Бог так жорстко заборонив Ізраїлю в законах, заповідях, і пророки потім засуджують будь-яку практику, пов'язану таку окультну, містичну і потойбічну, так, через всіх цих посередників отримувати звідти інформацію. Просто через те, ну, чому Бог це заборонив? Це диявольська підробка. Це прямий контакт з дияволом. Так, тобто виходить, що Саул ми читаємо. Так, історія знаменита з Саулом. Так, бо дуже часто її наводять як приклад, що, ну, дивіться, є ж. Так от якраз тут і відповідь. Бог те, що заборонив, нібито потім сам дає якесь откровення для Саула через джерело, яке сам заборонив, і під страхом смертної кари. А і головне, що той спосіб контакту, інформація, який подається, навіть в випадку з Саулом, так, він веде людину не до Бога, а від Бога. Від Бога, бо це диявол. Або підробляє це під виглядом божественного откровення, яке, як Ісая каже, ви порівнюєте, що звідти отримуєте інформацію з тим, що дає Бог, і ви бачите, що вони розбігаються. Дуже цікаво, що книга Даниїла, наприклад,
пам'ятаємо цю історію, коли Навуходоносори снилися сни. І всі ці чаклуни, всі чарівники, які розказували царю начебто про майбутнє, вони не могли пояснити той сон, справжній сон Божий. Бо джерело інше, від Бога. А от Даниїл, ми читаємо, він пішов, помолився до живого Бога. І той Бог, який дав це видіння царю, Даниїл пояснив. Тобто ми не можемо відкидати повністю цю можливість такого надприродного прояву, бо Бог, він може це робити, якщо це Бог. Божественні чудеса, вони надприродні, реальні, вони можуть описані, бути. Але є той, хто готовий зробити підробку. Так, ми не можемо, як фараон, повністю всі чудеса відкидати. Є чудеса, Божі чудеса. Так навіть жерці фараона частково повторили так, чудеса так. Мойсея. Ну, але тут ми, я погоджуюся так, як ми от зараз на основі Біблії говоримо, що диявол робить підробку. І парадокс в тому, що саме це, от коли Ісая каже, якщо вам дається нібито спотойбіччя від мертвих, інформація, яка нібито має божественне джерело, божественне откровення, у вас є божественне откровення, це Слово Боже. Перевірте. Так, але парадокс в тому, що як в древності, так і зараз люди продовжують вірити цьому нібито потойбічному откровенню більше, ніж Божому Слову, тому що воно ніби і ця містичність, і ці чудеса, які це часто супроводжують, нібито і підтверджують для них, що це є правдиве. Ну, от сьогодні в наш час дуже актуально, от ми проходимо такий непростий час в Україні, дуже складний. Одні моляться до Бога, а другі кажуть, давайте гороскопи подивимося, як вони відкриють, як там зірки зійдуться, як на картах розкладають. З людей теж виникає запитання, ну, вірити їм, не вірити їм. Ну, бачите, тут Слово Боже конкретно для нас говорить, що є два джерела знань. Навіть в історії з Євою. Є одне джерело знань, яке, походження якого є від Бога, і друге джерело від диявола. Тому якщо це не від Бога, то тут тоді зрозуміло, від кого це інше джерело. Хто може дещо передбачати, дещо... І ви дуже правильно сказали, що диявол, він настільки хитрий, що він не бере і не каже, от в цій воді отрава, вип'єш і помреш. А він бере от цю воду і туди капає трошечки яду, але каже, що це вся нормальна вода, хороша вода. І б'є у тебе на очах. Так. І коли людина нап'ється її, вона помре. Тому, друзі, нам потрібно дійсно завжди перевіряти Словом Божим. Що Слово Боже говорить про той чи інше чудо. І це пов'язано дуже тісно з правильним розумінням, як світ влаштований. Тому що це передбачає, що ми розуміємо, є Бог-творець, але є його суперник. І цей суперник, він не рівний Богу в силі. Але людина, як об'єкт їхньої боротьби, може підпадати під той чи інший вплив. І завдання цього противника Божого – звести людину так, на шлях омани. Дуже зробити підробку. Я хочу звернути, от ми казали, ви, як Бог вирішує проблему, от, якщо так по-простому. Добре, зрозуміло, в древності люди шукали вирішення проблеми смерті так, як вони могли. Хай це джерело буде... Так, перша така омана сатани, яка війшла і потім повторювалася. Але для людей було природньо, ніби як нам смерть саме страшне. Як ми її вирішимо? Ну, отак в свідомості. Давайте придумаємо, що смерть – це не смерть. Людина в потойбіччі існує. Тому що, ну, перехід в інший спосіб існування. Там боги, там поля Іалу і все в такому дусі. Так? Елізіум і так далі. Рай, як це. Як Бог каже євреям, той Бог, який є творець неба і землі, творець людини, як він каже, що в його силі вирішити проблему смерті? Тут я пропоную прочитати прям буквальний Я вибачаюсь, опис. Може, перед цим я одне питання хочу, яке, може, для наших глядачів дуже важливе. То тлумачення снів у Біблії – це не масовка. Небагато людей могли тлумачити сни. Навіть чотирьох юнаків ми читаємо, тільки Даниїлу дав дар тлумачити сни. Тільки Йосифа був бар, він і батько тлумачив сни. А дивіться, що дьявол зробив. Це масовка. Ти береш сонник
і тлумач собі сни. І людині ще щось приснилося, вона каже, все, хто буде тлумачити. Але Біблія каже, що це такий дар, знаєте, небагато людей їм володіють. А дьявол сказав, то ви всі можете володіти. Сонник є, і пішов, і жреці тлумачили сни, які язицькі. Отак. І іноді навіть віруючі люди, мені щось снилося, а в тебе є дар його тлумачити? Сьогодні це дуже актуальне питання. Ну, коли ми читали «Буття» про Єву, так, то там написано, чому Єва з'їла. Бо було бажання отримати знання. Так. Привабливість. І так, от у нас теж є оце бажання отримати знання. Нам завжди хочеться знати те, що там Бог не до кінця відкрив. Або відкрив нам, але нам здається, що щось може бути цікавіше. І в людини це бажання є, вона шукає. Так. Ну, а диявол її тоді, ти шукаєш. Ось на тобі інформацію. Ну, тепер я пропоную прочитати той уривок, що є головним в тому, що є надією, яку вирішення проблеми смерті в Біблії згідно Божого откровення. Не потойбічне існування в іншому вигляді, так? А те, як Бог бачить вирішення проблеми смерті, яке було істиною в усі часи. 37 розділ пророка Єзекіїля з першого, тут досить великий буде уривок, так? От. І з першого по 10-й вірш. «Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випроводив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, і які вони сухі. І Господь запитав мене, сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Я ж відповів, Владико Господи, лише ти знаєш. Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтво і сказати їм, кістки сухі, слухайте Господнє слово. Ось що говорить Владика Господь до цих кісток. Ось я вселяю в вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллям, і наросте на вас тіло. Покрию вас шкірою та вдихну в вас дух. Ви оживете і пізнаєте, що я Господь. Отже, я проголосив пророцтво так, як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння. Кістки почали рухатись, і одна кістка наближатись до іншої кістки. Я спостерігав, як на них з'являлись жили, наростало тіло, і як вони зверху покривались шкірою. Проте в них не було духа. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо духа, провістити. Сину людський, скажи духові, що говорить Владика Господь. Прийди, духу життя, від чотирьох вітрів, і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть. І я оголосив пророцтво так, як він мені наказав. Тож увійшов у них дух. Вони ожили і повстали на свої ноги. Дуже велике і незлічиме військо. Угу. Що тут описано? Так, фактично, процес створення людини, тільки відновлення життя. Дуже подібні слова, фрази, як в книзі «Буття» створення людини. Ну, це як притча, це як ілюстрація, так. Це нереальна історія. Так, тобто він буквально, але він бачить видіння, але описує. Так. Нації ізраїльської, яка... Духовне її воскресіння, духовне. Духовне. Спочатку вона якби мертва тут, яка відійшла від Бога. І тут оці кості, це їхній духовний стан. Стан. Бог запитує, ну, можна щось з цим станом духовним зробити? І тут історія говорить про те, що можна. Дух Святий, коли наповнює наше серце, наше єство, скажімо, наш розум, ну, нашу душу, в розумінні душа як цілісна людина, тіло, розум, кров, все разом. От. І тоді написано, що вони ожили. І причому... але можна тут і побачити і технологію Бога і фізично, так, що кістки самі по собі мертві, а Бог вдихає життя, як ото у другому розділі. Тільки буття. Там з нуля, а тільки тут Бог може буття. Там з нуля створена людина. Бог це а тут уже використовує. Вони були живі, померли. Ага. І тільки Бог може відновити до життя те, бо що вони було. Мертві. Так. Тобто, тільки Бог, да. Да, тільки Бог. Чому? Да, це дуже вірно. Тільки, як правильно, люди часто, багато хто читає цей уривок, каже, це ж символічна мова. Але насправді Бог використовує ідею. Використовує буквальну так, ідею так. воскресіння для так, ілюстрації да. воскресіння духовного. Не навпаки. Духовного, так. Да. Що для того, і тут ще закладено,
для того, щоб буквально воскреснути після смерті, потрібно мати духовне воскресіння за життя. Те, що Ісус сказав, хто вірує в мене, навіть як не помре, навіть якщо помре, оживе. І як підтвердження цього, що цей процес, він стосується і буквального змісту оживлення. От книга Даниїла, яку ми використовуємо. Я от по цьому, тут і дивіться, тут слово «і нехай оживуть». Як і Христос, коли прийде, то буде голос «оживайте». Та ж сама ідея. Тобто комусь треба сказати «нехай оживуть». Вони взаємопов'язані, так. Бо їхнє духовне воскресіння. І він Єзекілю каже «скажи, щоб нехай так. ожили». Так. Бо що тут попередження, так, фактично через Єзекіля, що якщо вони духовно зараз, поки живі, не воскреснуть, не оживуть, не навернуться, то вони всі помруть. Угу. Бо ж вістка Єзекіля така сама, як і Єремії. Прийде кара Божа. Тепер для них потрібно було духовно жити, і на це на прикладі буквально опису буквального воскресіння, як Бог робить. Повстали на ноги, військо велике. Але цікаво, як Даниїла, коли ми читаємо, ми вже це наводили, Даниїлу фактично те ж саме говориться, але в буквальному сенсі. Угу, так, 12-й розділ, другий вірш, другий вірш і 13-й вірш. Угу. Коли Бог йому вже говорить про взагалі саме фінал історії землі. Другий і 13-й. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться. Одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу. А ти йди до свого кінця і відпочинеш, після чого встанеш для отримання своєї частки в кінці днів. Угу. Тут та ж ідея, що вони сплять. Так. Усі, ніяких нема. І то, що навіть Данило, ви дивіться, у цій ідеї безсмертя кажуть, та святі вже зараз, тільки вмер, вже на небі. А тут Бог такої людини, як Даниїл, бо там, пам'ятаєте, Бог каже, коли Даниїл, коли там три такі особи величні, то є для Бога Даниїл – це ого, і тільки ти останній час, коли буде вирішена твоя судьба. Тобто він не каже, Даниїл, помреш і все, і полетиш на небо. При другому приході. Будеш спати, як і всі сплять. О, спати до приходу Христа так. І воскресення. Ти спочиваєш тут на землі. До речі, як тут і сама книга Даниїла каже, всі однаково спочивають, і праведні, і грішні. Тут початок. Так, і праведні, і грішні. Однаково спочивають. Тільки при воскресінні буде виявлено, кому яка доля. Бо ж яке вчення, що зразу після смерті одні в рай, другі в пекло. Але Даниїл тут стверджує, тільки при воскресінні буде визначена доля тих, хто чи праведний, чи грішний, і на вічне життя, чи на вічне наругу. Ну, доля загибель. Це буде вирішена раніше на суді, да, про які ми казали. Але я вони розумію. Побачать свою долю вже після. Так, тобто, як вирішилась ця доля, не до того, коли... І сам Даниїл спочиває до цього часу. Так. Дивіться, чому це цікаво? Тому що в самій книзі об'явлення, чим ми закінчимо, можна сказати, от як ця ідея, вона представлена цікаво, як контраст певний загального такого уявлення. Ага, от цей важливий момент. Чим цікаве сучасне християнство? Це і монотеїстичні релігії, це в юдаїзмі, сучасному ісламі. Це те, що з всіх трьох релігіях є віра в воскресіння в усіх трьох монотеїстичних релігіях. Що при проверненні там Месії, Машіаха, так? Махді у мусульман. Так, Махді, Іса, до речі, в ісламі. Іса при Ісусі. Прийде і буде він воскрешати буде, так, в усіх трьох. Що є ідея воскресіння, але вона поєднується з ідеєю потойбічного життя. Життя, так. Тобто, треба визначити, як кажуть, що в Старому Завіті язичники вірили в потойбічне існування. І в них ніколи не було ідеї воскресіння буквально. А євреї навпаки, вони не вірили в потойбічне існування на основі Божого Слова, але вірили в воскресіння мертвих. І ось в Новому Завіті взяли ці ідеї і з'єднали. З'єднали. Тільки не Новий Завіт, не Ісус і апостоли, а вже пізніше церква з'єднала ці речі. І виходить так, що воскресіння – це те, що повинно дати людям визначення, хто куди йде, вічне життя чи вічну наругу,
Але одночасно сповідується віра в те, що після смерті людина потрапляє в той світ, на той світ, де визначається, він уже куди йде, в рай чи в пекло. Як ці ідеї? Ну, це ж, якщо вдуматись, вони ж не сумісні разом. А якщо уже люди померлі, праведники, в раю з Богом, то для чого суд? Навіщо суд, повернення Христа і воскресіння? Так. То заплутано. Так. То або те, або те. Ну, я розумію, психологічно людям часто, ну, це от потіха ніби. Все, помер, ну, і десь там уже упокоївся. Але ж проблема тут серйозніша. Перше, це породжує вчення про те, що в потойбіччі можна порішати ще щось. Є шанс на спасіння, другий. Так. Хоча притча Ісуса це заперечує, і про Маттія і Лазаря. Ми казали, оце вістка про те, що може порішати, це церква бере собі владу. Друге, бо це церква так може порішати, ти так не порішаєш, а ми можемо порішати. Так. Тому і влада 1260 років, як ми казали, бо ми вирішуємо твої питання. Ну, а для людини це якби фальшива надія. Так. Бо в нас святі, це ж наші святі, ми з ними будемо за тебе рішати. І друге, це проблема, яка породжує цілу плеяду потойбічних мертвих заступників, які вирішують там на небі. Які вирішують ці питання. Так. Хоча от навіть Ісая каже, мертвих за живих не питають, які б вони статусі, навіть праведники були. Тобто це призводить і до того, що людина тут на землі не дуже переживає. Не дуже переживає, тому що я там помру, буде шанс. Я дай помру, гроші церкві, індульгенцію купи, і церква буде рішати твої питання, що переживати. Так. Мене відмолять. І я скажу, що в... Насправді, як часом здається, психологічна ця потіха, що ніби після смерті десь вже спочиває, насправді психологічно набагато краще розуміння прийняття Божої істини, що людина спочиває. І нічого не знає. Нічого не знає. Він не дивиться, бо як часом люди кажуть? Не хвилюються. Я це чув від жінки, вона каже, я не хочу померти і потім дивитись, як мої діти Амінь на землі страждають. Так. Хтось мені рідний і близький. Та? Ну і тут знову-таки питання віри, що коли там роблять цю цілу плеяду посередників, так? Що нібито вони повинні заступники, так? Порадники. Тут же проблема яка, дивіться. В всіх традиційних церквах заборонено, навіть православні католицькі, звертатись до віщунів, гадалок, спіритів. Заборонено. Але по простому мисленню звичайної людини, вірянина, він скаже так. Так якщо я в церкві молюсь святим, померлим, заступництво, а чого я не можу піти до ворожки, яка мені викличе мою там, бабусю чи тата чи когось, найближчу мені людину? Це ж просто. Та, от ці речі, які люди, так і роблять. Люди так і роблять, вони насправді в церкву моляться. А потім йдуть до таких А чого ж у православ'ї і в католицтві, як каже, книжка є така Олександра Меня, православне богослужіння, він каже, церков уцерковила язичницькі праздник. І він пише чорному по білому, Олександр Мень, що у Пасхи нашій нема нічого біблейського. Він пише, Олександр Мень, але церков це уцерковила, благословила і освятила те, що було язицьке. І, до речі, вони теж самі розуміють, що воно щось не те. Ну, ці мощі і все. Але це знову влада церкви це зробила святим. Все. Церкві така влада, що то, що було язицьким, вона робить християнським. Все. Ніяких питань. І, до речі, той же самий Олександр Мені. Я у нього це вичитав перший раз, коли православний богослов визнав, що Біблія не знає вчення про потойбічне існування. Так, він це чітко визнає. Він каже, християнська традиція в це вірить, і ми це приймаємо, але насправді це не є біблійне так вчення. Так він і підіймає цим авторитет церкви, що церква може визнати то, чого нема Біблії. Так, вони кажуть, що Біблія – це частина нашого передання, а ми вже вирішуємо, що далі. І ще, що в контексті того, що ми говоримо, в чому тут ця от небезпека? Тому що спіритичний рух, який всесвітній є, так? Так? Люди, які, я здивуванням знав, що є люди, які є атеїстами, вони не вірять в Бога, але вони є спіритами. Вони вірять потойбіччя. І більшість таких цього людей. Так, і вони займаються цим, і це поєднує, дуже тісно переплітає з загальнохристиянським уявленням про існування цього світу. Чому це важливо? Тому що з ним пов'язані дуже часто оці надприродні явища, які дають
щось, що невідомо нібито нам, людям живим, при тому всьому, що ми маємо божественне откровення. Власне, про це у нас все є й попередження книги об'явлення. Оцей вчення Вавилону, от, яка якраз проникає всюди, от, це розуміння, і тут це серйозна проблема, яку для себе особисто так треба вирішувати. Ми якось говорили на початку, ці три нечисті духи, так, які проникнуть всі сфери навіть релігійного життя. І диявол буде приваблювати велику кількість людей оцими самими чудесами, оцими надприродніми проявами. Я знаю теж, коли був набагато молодший, то в сусідньому селі там десь ікона почала плакати, і люди масово туди їхали, бо а потім виявилося, що це обман. Навіть є такий обман технічний, підробка. Ну, але дивно, Якуба, що навіть святі люди йдуть, ну так скажемо, в лапках, святі люди йдуть на таке, щоб віруючих людей обманути тим отакими надприродними явищами. Ну, технічно, я маю на увазі, що там навіть, да, буває так, що і лукавий може це робити реально. Він вміє чудеса. Але бувають просто роблять підробку. А роблять підробку, щоб виглядало як чудо. Щоб бо людей це приваблює. О, бо людей це дуже приваблює. Так, да, бо це є певне таке доказ свідчення божественності, якщо щось надприроднє. Але в згідно Біблії щось надприроднє може бути свідченням не божественного, а Христос не хотів чомусь чудеса робити. Каже, не дасть вам чудо. І тут велика засторога, дивіться. Один раз Саул пішов до ворожки, і далі дьявол його повів на смерть, його і його синів. Наскільки це засторога? Один раз можна сходити та сказати, та що там таке, але тебе дьявол потім поведе. Все, він заціпив тебе, ти до нього прийшов, вклонився, як ми кажемо, і він далі тебе веде. І каже, будеш зі мною завтра. Що цікаво, що сам навіть Ісус Христос, він не бажав, щоб люди вірили на основі навіть його чудес. Угу. Він знав, що чудо, слово, воно три дня чудо, а далі людина, якщо вона не покаялась, а прийшла тільки ради чуда, вона не буде з Богом. Так. І він приходили до нього люди, кажуть, зроби чудо. Він каже, не дасть вам більше чуда. Роди лукавої зміїни. Чому? Бо вони хотіли чуда, а не хотіли живого Христа. Тому для нас, і слово його. І слово його. Для нас, християн, ми не заперечуємо чудо. Ми знаємо, що чудо є, Бог може робити чудеса. Але наша віра повинна формуватися в першу чергу на Слові Божому, на відкритті Божому. От тоді, коли ми формуємо нашу віру на Слові Божому, в нашому житті буде чудо. І найбільше чудо – це чудо покаяння. Коли людина грішна, яка не знала Бога, яка жила своїм життям, уявляєте, людина змінюється, кажуть, як таке могло з ним бути? Як таке могло з ним статися? Оце є чудо. Я хочу завершити словами, які з того ж самого книги об'явлення, з 14 розділу, знову-таки нагадати, що характеристика Божих дітей останнього часу для нас, за якими Христос повернеться, терпіння святих, які бережуть заповіді та віру в Ісуса. Дуже важливо знати, що частиною цих заповідей є заборона керуватися, користуватися всіма тими окультними і містичними практиками і заступництвом тих померлих. А віра в Ісуса, її фундаментальна річ – це віра в те, що вирішення проблеми смерті – це не потойбічне існування, а воскресіння з мертвих. Угу. Ось що є вчення Нового Завіту, вчення Ісуса і віра Ісуса. Тому тут і говориться, далі, зразу вже 13-й вірш, «Я почув голос з неба, що промовляв, напиши, блаженні ті мертві, які віднині вмирають в Господі. Дух промовляє, нехай вони спочинуть від своїх трудів, їхні діла йдуть слід за ними». Точно так, як було сказано Даниїлу. Коли ж вони спочивають від своїх трудів, і коли їм нагорода буде дана? Книга об'явлення розповідає, далі 20-й розділ, воскресіння з мертвих. В цей проміжок вони спочивають. Даниїла ж з тих часів. Ті, хто померли в часи Ісуса з тих часів, ті, хто помирають протягом всієї історії християнства, кожний в свій час, але для всіх одна час воскресіння для праведників і грішних в кінці, щоб кожному дати свою нагороду. Ось вчення Біблії і ось віра Ісуса, те, що ми, до чого нас закликають. Дякую, друзі, за допомогу в сьогоднішньому дослідженні. І ви, дорогі глядачі, також дякуємо вам, дорогі глядачі, дякуємо, що ви сьогодні були з нами в дослідженні цього слова.
Звісно, глибока тема, яку ми не торкнулись всіх уривків писань, які говорять про це, або які дуже часто використовують для підтвердження якраз протилежного вчення. Але додатково, якщо у вас є питання, ви можете писати, звертатись, ми допоможемо вам глибше зрозуміти цю тему. Залишайтесь в контексті Біблії, побачимось наступного разу.